На минулому тижні я підготовив подання про нагородження орденом Героїв Небесної Сотні громадянина Білорусі, жителя села Черлянівка Новоселицького району, активного учасника Євромайдану в місті Києві Барановського Сергія Васильовича. Він не являється громадянином України, він громадянин Білорусі, але він, починаючи з 91-го року, проживав в цьому населеному пункті, має двоє дітей, працював на останнє місце роботи, це він працював зварювальником на Черлянівському цегельному заводі. Помер він від поранення, які він отримав під час Євромайдану 19 березня 2015 року.